Джон і Даніела приїхали до Нью-Йорка з Великої Британії на романтичний вікенд. Просто на Таймс-сквер Джон опустився на коліно, щоб зробити пропозицію. Але обручка вислизнула з його рук і впала в каналізацію. Дістати її самотужки закохані не змогли. Нью-йоркські поліцейські побачили невдалі спроби пари на камерах. Пізно ввечері копи приїхали на місце пригоди і дістали обручку. Почистили її і через твіттер знайшли британців. Щастю закоханих не було меж. Даніела нарешті змогла сказати «так». Справжнє кохання не загубити.